На зв'язку з нашою студією заступник начальника комерційного відділу Держпідприємства авіалінії Антонова Дмитро Просвірін. Пане Дмитро, вітаємо вас. Добрий день. Тож, вітаю. Маємо таку інформацію з приводу перевезення цього обладнання. 370 тонн. Розкажіть, будь ласка, що саме перевозили? Так, це дійсно було унікальне перевезення. Ми виконали три рейси. Це спеціальне устаткування та обладнання для гірничної промисловості для Бразилії. Перевезення дійсно було унікальне. Стосовно планування цього рейсу, кожен рейс зайняв близько 6 днів. Було зроблено близько 10 техстопів і близько 3 дні для позиціювання літака під наступний рейс. Загалом було виконано 3 рейси. І близько 90 тонн вантажу було перевезено у кожному рейсі. Так, але рейси дійсно унікальні, можете собі уявити. Кожен рейс – це майже навколосвітня подорож, так? Із Австралії перевезти вантаж до Бразилії. А в умовах карантину, в умовах пандемії COVID-19, уявіть 10 техстопів, і в кожному аеропорту потрібно було проходити процедуру експрес-тесту на COVID-19. А так як у нас кількість екіпажу близько 19 чоловік, тобто кожного провести, це дійсно дуже складно. В плані планування рейсів була робота дуже важка, але ми виконали її неуспішно. Замовник залишився дуже задоволений. Тобто все було виконано на найвищому рівні. Так, дійсно, ви знаєте, ми лише можемо тільки уявити, наскільки складно вам було працювати, тим паче в умовах пандемії. До речі, щодо ковіду, взагалі, наскільки карантин, наскільки пандемія вплинула на роботу саме вашого підприємства? Якщо брати авіакомпанію «Антонов», то, в принципі, як ви знаєте, стосовно пасажирських перевезень, то пасажирські авіакомпанії зазнали значних збитків і перебували у кризовому становищі і зараз перебувають. Стосовно транспортних перевезень, то транспортні авіакомпанії навпаки були на піку минулого року і цього року. Минулий рік для авіакомпанії був навіть рекордним. Таку кількість рейсів ми не виконували ніколи. Особливо першу частину року, коли була перша хвиля COVID-19, світ потребував негайної допомоги. І так як ось це обладнання щодо вироблення індивідуальних засобів захисту знаходилося у Китаї, то в основному це були рейси з Китаю до Європи, до Штатів, і наші літаки буквально всі були залучені до цієї роботи. І Руслани, і навіть Мрія, яка виконала більше 10 рейсів для різних країн світу, це близько 7 країн. Канада, Польща, Україна, гуманітарні рейси для України, Германія, Греція та Сполучені Штати. І надалі тенденція показує, що потреба в авіаперевезеннях буде зростати. Крім того, ми очікуємо перевезення вакцин. Вже приходили і приходять запити з різних країн світу, але це такі прицільні запити стосовно вимог, які є до перевезення вакцин, чи можемо ми виконати вимоги виробників вакцин до транспортування вакцини. Тобто очікуємо і надалі значне зростання потреб саме у літаках Ан-124 авіакомпанії «Антонов». Пане Дмитре, з приводу саме цього перевезення, 370 тонн, для нас, скажімо так, звичайних людей, які не мають стосунку до цієї галузі, це якась надзвичайна цифра. Наскільки для Антонова взагалі це є великим показником, які вантажі, який об'єм взагалі перевозили ще більше, чим, чи не знаю, менший? Так,
370 тонн – це була загальна вага цього обладнання. Як я вам вже сказав, загалом виконали три рейси. Тобто там приблизно да, десь близько 90-100 тонн вантажу було на кожному рейсі. Але були більш унікальні перевезення. Були перевезення моногрузів до 180 тонн. Уявляєте собі, це моногруз – це один суцільний вантаж, так, під який треба розробити спеціальне обладнання, спеціальну процедуру завантаження-розвантаження. Тобто були ще й більш цікаві, більш складні перевезення. Крім того, а якщо це не секрет, що це саме був за вантаж на 180 тонн? Ну, це було вже давно. Це був моногруз, генератор для електричний генератор. Ну, це було багато років тому. Якщо брати з недавніх перевезень, то, напевно, того минулого року ми виконали найоб'ємніше перевезення. Це близько 1000 кубометрів вантажу було перевезено на «Мрії». Це теж вантаж був індивідуальні засоби захисту, маски, так, медичне обладнання. То від собі 1000 кубометрів вантажу було завантажено в «Мрії», перевезено з Китаю до країн Європи. Складно уявити мені ці цифри. Пане Дмитре, маю останнє питання до вас. Ми цього року будемо святкувати свій ювілей, Україна має на увазі. І от якщо не помиляюсь, минулого року робили телеканали сюжети саме про «Мрію». Так, нашу, скажіть, цього року чи будуть якісь додаткові матеріали саме про «Мрію» чи про Антонова? Чи буде якось держпідприємство до ювілею готуватися? Так, я думаю, будуть якісь і відеоматеріали, і, можливо, якийсь документальний фільм. Наразі такі роботи ведуться. Тобто, я думаю, невдовзі ми таки щось покажемо. Почули вас, пане Дмитре. Дякуємо, що доєдналися до нашої студії. Глядачам нагадаю, що на зв'язку з нами був заступник начальника комерційного відділу ДП авіалінії Антонова Дмитро Просвірін. Говорили про те, що авіалінії Антонова здійснили термінове перевезення гірничого обладнання з Австралії до Бразилії вагою 370 кг.